І 100 тисяч гривень штрафів уже заплатили кияни за порушення правил карантину. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Загалом поліція склала 600 адмінпротоколів. Штрафи стягують з громадян через суд. Також мер додав, цитую, люди, які не розуміють закликів про дотримання обмежувальних заходів, безвідповідальні, уставлені до себе та оточення, і тому нехай платять. Нагадаю, нині в Україні за порушення умов карантину передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність.